Друга спроба запрацювати – марно. Ініціативна група черкаських депутатів знову зібралась під куполом. Напередодні ті вкотре письмово просили мера про скликання пленарного засідання. Однак той не підписав запит. Нагадаю, сесійна перерва в Черкасах триває вже понад 2 місяці, що порушує регламент Ради. Нині на порядку денному понад 600 питань для розгляду. Частина бранців вкотре сходиться під купол, аби стартувати роботу. Однак частина фракції, секретар міської ради та мер їхні заклики ігнорують. Зокрема, повному складі були відсутні представники «Батьківщини», «Свободи», «Самопомічі», «Черкащан» та «Об'єднання Незалежні». Натомість цього дня під купол таки зійшлися 17 обранців. А саме порошенківці, вільнодемократівці, частина радикалів і громадянська позиція. Ті наголосили, різні галузі міста недофінансовують через брак депутатських рішень. Так, наприклад, нині з ризиками повного провалу впровадження в Черкасах нової української школи та співфінансування ОСББ. Своїм зібранням, кажуть обранці, демонструють готовність працювати і закликають інших долучитися, аби місто не лишилось в бюджетному мінусі. А співфінансування вони зробили, знаєте, за рахунок чого? Вони залучили зовсім інші джерела. Пам'ятаєте, ми вже третій рік поспіль по 300 гривень на дитинку даємо, виділяємо гроші на школу. Там, щоб з батьків не збирали гроші для того, щоб робили вони поточні ремонти класів. Так вони забрали оці гроші і кинули на цю програму.